Це Аліме – одна з двох жінок, кого вдалося повернути з табору для біженців на півночі Сирії. Їй 37 років, вона з Кременчука. До Сирії поїхала за чоловіком, того покликали сирійські друзі. Там, стверджує Аліме, чоловік заробляв на життя, ремонтуючи взуття. У Сирії чоловік потрапив до тюрми, а жінка залишилася сама з 5 дітьми. Спроби виїхати з країни були марними. Всі дороги були закриті, окруження було повне. Мы искали дорогу все эти годы выбраться, но если ты выходишь, оттуда тебя стреляют, в спину могут стрелять. Так как я мать 5 детей, я не могла так рисковать идти через пустыню, как бы минное поле. И как бы постоянно оставалась в окружении под бомбами. Жінка потрапила до табору Ель-Холь, де пробула 1,5 року. Потім її з дітьми перевели в інший табір – Роч, де вона прожила ще 4 місяці. Аліме розповідає про нестерпні умови життя в наметі, який стояв просто на землі. Ветра, ураганы, пыль, жара. Зимой ветра с дождем со всех сторон. Этот дождь бьет, и твоя палатка раскачивается, рвется. И очень тяжело. Медицинская помощь, приезжала машина с медикаментами, но у них особо ничего не было. Если у человека больная печень, они просто выписывают обезболивающее, но лечения особо не было такого. Друга жінка, яку також вдалося повернути до України, відмовилася від зйомок. Єва родом з Криму. Також поїхала до Сирії з чоловіком. Наразі про нього нічого не відомо. Вважається, що він зник безвісти. Жінка також потрапила до табору для біженців. Ділитися подробицями своєї історії небезпечно для неї та для її родичів. Всі ці роки жінки постійно намагалися потрапити додому. Зв'язувалися із дипломатичними представництвами України та просили допомогти вибратися з табору. Всегда писали, обращались к ним, записывали аудио, видео, показывали, в каких условиях мы живем. И как бы, чтобы они поскорее приняли решение, чтобы помогли нам выйти оттуда. Как бы это продолжалось, я думаю, 2 года. Это было 2 года. Вот в феврале будет 2 года, как мы попали в этот лагерь. 31 грудня їхня мрія здійснилась. За кілька годин до Нового року у Борисполі приземлився літак з цими жінками та їхніми дітьми на облавку. Це перший результат роботи декількох відомств держави, зокрема СБУ, Міністерства закордонних справ України та Офісу президента. Хоча наприкінці минулого року почало здаватися, що питання не вирішується. Тоді Меджліс та Офіс президента обмінялися гучними заявами. Голова Меджлісу Рефат Чубаров вважає, нині головне, що справа почала просуватися вперед. Мы на самом начальном этапе сопровождали эту тему. Мы взаимодействовали с органами власти для того, чтобы все службы координировали между собой. Были инициаторами создания правительством Украины в 2019 году рабочей группы в МЗС, и на том этапе мы собрали максимальное количество информации. На втором этапе, где, собственно, подготовка и осуществление эвакуации, там уже работают спецслужбы. Повернення громадян України – важкий процес. Кожну справу розглядають індивідуально, перевіряючи, чи не мають жінки зв'язків із терористичними організаціями, розповідає Фатьма Бойко. Вона – адміністратор групи, яка розшукує біженців та співпрацює з їхніми родичами. Її племінниця також потрапила до табору. В эту группу моя племянница не попала, хотя вечером в 22:50 мне сказали, что она тоже проверена всеми службами, что они тоже улетают, но утром в 8 часов мне сообщили, что курды отдали только 2. По какой причине не отдали? В общем, в Украину прилетели 2 женщины и 7 детей, как вы знаете. Наразі на території таборів Ель-Холь та Роч залишається щонайменше 10 жінок та 30 їхніх дітей. Їх повернення додому буде другим етапом спецоперації, подробиці якої не розголошуються. Очільник Меджлісу Рефат Чубаров вважає, що вже необхідно готуватися до приїзду другої групи. Ми максимально пытаемся, чтобы была задействована общественная инициатива. Но, разумеется, Меджлис крымского народа всегда очень плотно опекает все эти процессы, потому что это наши сограждане. Это крымские татары, этнические украинцы, кто-то из Крыма, кто-то из Харькова,
Полтавы, Киева. Они все войдут, я уверен, в нормальную жизнь. Майже 2 тижні жінки з дітьми провели у пансіонаті під Києвом. За цей час дітей оглянули лікарі. Серйозних проблем зі здоров'ям не виявили. До жінок приїхали родичі. Єва залишиться у Києві, а Ліме повернеться додому у Кременчук. Діляться, хочуть якнайшвидше повернутися до нормального життя та більше займатися розвитком своїх дітей. Урія Сітумєрова, Ельдар Ісматов, Заман, АТР.